Ну, первый тайм у нас плохо пошел. Плохо у нас. Много игроков попряталось просто. Не вийшов у нас перший тайм. Ну, так буває, але це, власне, що це психологія, Ювентус чи як? Ну, ви ж теж Динамо Київ. Да ні, просто, не знаю, може і поле где-то підвело. Я не думаю, що це із-за того, що у них там логотип Ювентус. Тобто, ми на це навіть не смотрели. Ну, я думаю, там случайний гол. Тобто, це ігра. Ну, счет не по игре. То есть, мы должны были в ничью играть. Там такой гол, я бы не сказал, что сильный там. Небольшая ошибка вратаря. Але скільки було можливостей в другому таймі? Принаймні було видно, що ви заряджені, щоб відквитати один м'яч. Дуже хороший вратар стояв на воротах. То есть, і у нас немного не підфартило нам. Та удача, удача. Удача і мастерство наше. Надо розвивати, тренуватися. Ну, я думаю, то, що коли, виходить, впритик били, теж в грудь вратарю попало. Коли в дальній я бил ще з центру. Там ще коли Балаба влітав з дальньої штанги в дев'ятку. Ну, там вратарь дуже отлично тащив, дуже отлично. Який урок дав цей матч? Що треба грати в свою гру, не боятися? Чи що, в чому основний урок зараз, на даний момент? Ну, я думаю, то, що треба на кожну гру виходити, як ми от виходили на другий тайм, на кожну гру так треба виходити і грати, не боятися нікого. Тобто виходити, щоб ну, не бачили от цього логотипу, не бачили названня команди, виходили, як самі проти себе і граємо, виходити, не боятися і робити гру свою. Це те, що пораження, то це дуже плохо для нас. Якщо б ми вже в нічу грали, це було б намного для нас краще. Первый день хорошо, что выиграли. То есть. Но пока нормально. Если вечером выиграем, то будет отлично. Можно еще надеяться на выход. Вечером надо их. Надо Наполи наказывать и выигрывать. Тогда мы сможем выйти или с первого, или со второго места. Зависимо, как Наполи сейчас сыграет с Аугсбургом.